урядом прийнято рішення про призначення нового керівника найбільшої державної газовидобувної компанії. І цей керівник – це молода людина, яка має досвід роботи в одній з найвідоміших світових компаній McKinsey, людина, яка має досвід роботи в енергетичному секторі, і уряд послідовно здійснює свою політику щодо зміни політично заангажованого менеджменту державних компаній на фахових людей, які позбавлені політичних впливів, а мають тільки одну мету – це зробити державні компанії ефективними і прозорими. І очікую від НАК «Нафтогаз» і «Укргазвидобування» конкретних і практичних результатів в реформуванні компанії «Укргазвидобування». Зараз це ключова реформа в країні, реформа енергетичного сектору, яка пов'язана з складними, але правильними рішеннями щодо цін на енергоносії, оподаткування, і ми будемо окремо з вами обговорювати питання стимулювання оподаткування в енергетичному секторі, щоб навпаки видобуток нафти і газу збільшувався, а відповідно і збільшились доходи бюджету.